Я Юрій Крукевич, дизайнер. Вежі. Ну, насправді, вежі, я давно почав на них звертати увагу. Колись побачив таку гравюру стару, десь середньовіччя, зображенням Львова, і там, власне, домінували на тому зображенні вежі. На цій гравюрі були величезні вежі, маленьке місто, а на цих вежах ще більші хрести. Якщо знайти цю гравюру і так прикласти до теперішнього логотипу міста, то можна багато схожого знайти. Ще до існування цього логотипу про Львів говорили так, як місто левів, правда? Леви, кава, стара архітектура, але чомусь може це рідше просто зустрічалося, ніхто не говорив про це місто, в якому є вежі. І я намагався їх розставити в такому порядку, як вони є в просторі розміщені. Я дивився, скажімо, на цю площу Ринок сторони західної, тобто так воно десь і сприймається. Ратуша, пізніше зліва, справа катедра, пізніше десь там далині Бернардинський монастир, а з цього боку довелося вежу Корняк тепер сунути трохи вліво. І з лівого боку є Вірменська церква. Він був створений спеціально для святкування 750 років міста Львова. А потім він, як виявилося, сподобався і запропонували зробити його логотипом міста. Хтось мені навіть подарував шкарпетки з логотипом, хтось такий виробляє. Вже почали про це говорити львівські вежі, коли з'явився цей логотип. Тобто вони якось стали, мені здається, так, частиною бренду чи щось такого. Насправді його легко нашкрабити, його зобразити легко, тому що там прості лінії, які можна там вишкрабити. І люди тішаться, коли впізнають ті вежі.